далі вести. Бог сказав, успокойся, побудь в Нього присутності, щоб всі побули в Його присутності. Господи, зливай свою любов на нас, зливай свою святість на нас, свою милість на нас, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, слава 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 Тобі, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, заповідь нову, щоб любити один одного Ти дав ученикам Твоїм, Владико. Оновив її благодаті Пресвятого Твого Духа в душах і серцях наших, щоб ніколи про своє, але завжди про Тобі благогодне і на користь спасіння ближнього поспішатимемо піклуватися. Молимось Тобі, благодійнико, милостивий, вислухай милу. Милостиво помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Тобі. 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 Ти дав першу найбільшу заповідь любити Тебе, Бога і Творця нашого, від усієї душі, всієї думки і міцію нашої, і другу подібну до неї, щоб любити ближнього, як самих себе. В цих двох заповідях знаходиться весь закон і пророків Ти навчив. Ділом виконувати її. Всіх нас, благодаті Пресвятого Твого Духа, сподоби, сподоби, Господи, щоб Тобі, Спасителю нашому і спасінню ближнього догоджаючи, обіцяні Твої блага отримали, як владиці і спасу нашому, усердно припадаючи молимось, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Щоб ми були довершені в любові Твоїй і до ближніх, Боже наш, і мали нелицемірну любов, благодаті Пресвятого Твого Духа. Схили нас, Владико, що думали, хто думає, що має любов до Тебе, а брата свого ненавидить, неправдомовець і у темряві ходить. Тому, милостиві, розпали душі і серця наші любов'ю до Тебе і до ближніх. Молимось Тобі, як милостивому, скоро вислухай, як милосердний помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Сили в нас Твою любов, силою, благодаттю Пресвятого Твого Духа, всещедрий Владико, щоб не тільки браті і друзі, але й ворогів наших, за Твоїм божественним повелінням правдиво любити і тим, що ненавидять нас, чинити добро і про спасіння щиро дбати. Молимось Тобі благості джерелу і чоловіколюбності безодні. Скоро вислухай і як милосердний помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, говорить Господь. Дякую.